33 тролейбуси зробить Південний машинобудівний завод для Дніпра. Два з них уже в роботі, а ще 12 вийдуть на лінію до кінця року. Новий рухомий склад міська рада закупила у рамках проєкту із Європейським банком реконструкції та розвитку. Машини розвивають швидкість до 70 км на годину, можуть містити до сотні людей, мають низьку підлогу та кондиціонери. У салоні 31 сидяче місце. Автономний хід тролейбуса від половини до 2 кілометрів. Наступного року інший завод зробить для міста ще 12 тролейбусів. Їхній автономний хід – не менше 12 кілометрів. Загальна сума тендерного проєкту складає 13 мільйонів євро. Випуск тролейбусного парку Дніпра наразі оновлений на 50% і з новим рухомим складом буде майже 100. Мы используем кузов Минского автомобильного завода. Современный дизайн, комфортабельность машины обеспечивается изготовлением не только работниками Южмаша, но и нашими коллегами, партнерами, смежниками. С этим проектом еще было в тех условиях, в тех заданиях прописано определенное оборудование и целый комплект запасных ЗИПа, так называемого, которые идут вместе с партиями. То есть это не только машины, это оборудование в депо и плюс еще целый ряд запасных частей, которые идут с комплектом машин.